Про ситуацію на лівому березі Дніпра, там кажуть, готуються зараз до оборони і облаштовують позиції. Отже, російські війська бояться, що Збройні сили України зможуть форсувати Дніпро і перейти на контрнаступ вже у східній частині Херсонщини. Як повідомляє Інститут вивчення війни, військове керівництво РФ розглядає перспективу українського просування як серйозну загрозу. Аналітики заявляють, що ймовірно окупанти очікують, що Збройні сили України займуть Кінбурську косу, але мають намір завадити їм просунутися на материкову частину Херсонщини, захиститися від десантного нападу із землі. Ось така зараз там ситуація. Що ми можемо сказати там про стан ворога? Що вони там роблять? Вони перегруповуються дійсно, готуються до оборони, до наступу, до чого? Чи просто укріплюють позиції? Ну, навряд чи вони в Херсоні готуються до наступу, вони ледь туди втекли. Вони там знаходились ВДВшні війська на правому березі річки Дніпро біля Херсону і морські піхотинці російські. Ці війська, наскільки відомо, вони перегруповуються і переміщаються туди ближче до Бахмуту, навіть на північ нашої країни. Поки ніяких прогнозів на те, що вони збираються робити якийсь наступ з лівого берега річки Херсон, ну це я не знаю, як вони це. Вони були на правому березі, їх прогнали. Зараз вони щось планують з лівого берега. Це просто якась вже з області фантастики. Чи зможемо ми зайняти лівий берег? Ну, ми в будь-якому випадку маємо звільнити всю нашу територію. Тому в який саме спосіб наш генеральний штаб планує наступ на лівому березі? Ну, це нам, слава Богу, ні нам, ні ворогу, це невідомо. Але ми знаємо, як оперативно ми вчимось і як ми робимо наступальні дії, можна очікувати, ну, несподіванку 100% як для нас, так і, звісно, для наших ворогів. Що дуже важливо, для того, щоб припинити артилерійські обстріли міста Херсон, треба відсунути лінію зіткнення щонайменше на 25 кілометрів від Херсону по лівому берегу. Тому що там 25 кілометрів – це прицільна дальність 152-ї міліметрової гармати, з якої можна обстрілювати це місто, і що росіяни вже робили. Тому ми, навіть розуміючи, що ми маємо звільнити всю нашу країну, на сьогодні дуже важливо відсунути лінію зіткнення, лінію фронту від Херсона щонайменше на 25-30 кілометрів, для того, щоб унеможливити з боку Російської Федерації цілеспрямовані масовані артилерійські обстріли цього міста. Як ми це будемо робити? Ну, я думаю, що наш генеральний штаб і наше керівництво країни дуже добре розуміється на цих питаннях, і ми побачимо це. Поки що, навіть якщо у когось є якась, як то кажуть, інсайдерська інформація, то наше керівництво Збройних сил просять не поширювати, навіть якщо вам щось відомо, не поширювати цю інформацію, не давати ворогу малешої зачіпки для того, щоб він усвідомив, що ми як плануємо. А то, що ми вміємо планувати, ну, ми це вже весь світ в захваті від дій наших Збройних сил. Тому що, ну, ми очікуємо, ми віримо в те, що прогноз Інституту вивчення війни американський, він справдиться, і дійсно ми зможемо атакувати на лівому березі ще в цьому році. Це вони так прогнозують, сподіваємось, що, ну, поки що жодного разу їхній прогноз, ну, точніше, їхній прогноз постійно справджується. Сподіваємось, що він справдиться і цього разу, і що ще в цьому році, от, в наступному місяці, до Нового року, до Різдвяних свят, ми зможемо щонайменше на 25-30 кілометрів відсунути ворога від міста Херсон. А так, ну що ж, будемо і справді слідкувати за ситуацією. Так, оперативне командування «Південь», генеральний штаб зараз просять в чергове про дотримання режиму тиші стосовно того, що так відбувається в тому регіоні. Тому не будемо все ж таки порушувати ці рекомендації. Ми поважаємо дуже наших військових, їхню працю. Пане Олексію, вам дуже дякую за те, що попри всі ці технічні складнощі до нас долучаєтеся. Так, нічого, все одно. Так, дуже вам дякую за те, що долучаєтеся. Хотілося б відео, але вам бачити. Ну, наступного разу. Наступного разу. Дякую вам, пане Олексію. До наступних зустрічей в нашому етері.